Двор первой школы. До начала линейки еще есть время, и тут последняя репетиция. Родители волнуются и, возможно, вспоминают, как и они сами когда-то были первоклассниками. Второклассники уверенно идут в школу. Делятся впечатлениями о прошедшем лете. В углу выездной фотосалон, где могут сфотографироваться школьники младших классов. Почему младших? Парты маленькие. К стенду очередей нет. Родители решили, что фотосессию можно провести просто в школьном дворе. Первоклассники с нетерпением ждут в дверях, когда же их позовут на линейку. И вот, наконец, первый официальный выход в школьный двор. Смотрите, идут первоклассники первой школы. Флага Украины и Славутича, естественно, под гимн, и можно начинать линейку. Директор школы пообщалась с учениками. Синагоги почили! С коронных знань готовы! Супер! Я рада бачити и вітати всіх сьогодні. Натхнення, нових звершень, нових відкриттів. Знаєте, як природа засинає на зиму, так школа починає дрімати в період літа. Без вас, без діточок. Сьогодні все подвір'я заполонено вашими посмішками. А потім обратилась к родителям. Сьогодні на цьому подвір'ї нам не вистачає одного учня. Учня 9-го А-класу, Федорця Романа. Дитини з добрим серцем. Рома знаходиться вже понад 7 місяців в Індії разом з мамою, очікує на складну операцію з пересадки серця. Від імені мами я передаю слова вдячності за підтримку їхньої родини. І звертаюсь до вас, в першу чергу, батьки і колеги. Сьогодні в нашій школі оголошена акція «Від серця до серця» по збору коштів для Федорця Романа. Скринька розміщена в фойє школи на першому поверсі напроти гардеробу. Ну, а всім нам я побажаю ще раз нових звершень, повторюсь. Наші першачки сьогодні мають особливу увагу, бо нам з ними прийдеться будувати нову українську школу. Нашим випускникам побажаю отримати максимально якісні знання для здачі ЗНО і отримання своєї мрії. З новим навчальним роком, перша школа! Мер міста також привітав первокласників. 1 вересня. Ми в кожній школі сьогодні питаємо, свято потрібне 1 вересня чи ні? Ну давайте проголосуємо всі разом. Кому потрібно свято 1 вересня? Підніміть руку. Хто за 1 вересня? Не будуть затримувати наших першачків. У них попереду велика дорога. 12 років незрозуміло чого. Але тільки вперед і тільки до розуму. Щоб будувати нову Україну. Новий Славутич. Отакий кодекс сьогодні отримав кожний першачок. Який буде Славутич? Україні, нашій школі, нашому парку, стадіону залежить виключно від нас. Від наших першачків, батьків, вчителів і всіх, хто нас оточує. Я вас вітаю святом. Я вам бажаю натхнення, здоров'я, всього-всього найкращого. Дякую. Кодекс етики получили все первоклассники из рук выпускников. Удивительно, но в этот раз в первой школе была только одна песня. Ее исполнила Мария Анюшкина. А потом родители снова устроили фотосессию для первоклассников.
Делегация от первоклассников уверенно вышла к микрофону и пообещала хорошо учиться, хорошо себя вести, стать директором школы, это обещал мальчик, стать президентом, это обещала девочка. И долгожданный первый звонок. Для 11-классников это был 11-й первый звонок, а вот для первоклассников первый. А теперь торжественный заход в школу. Школа, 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 мы йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мово одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають. І пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо. Первоклассники пробыли недолго. Буквально через несколько минут они вместе с родителями снова устроили фотосессию во дворе. А потом пошли в детский сад. Там они и будут учиться в первом классе. Там привычнее.